Друзі, на превеликий жаль, вам не буде чути, а може почути. Нарешті, друзі, гарного сигнальчика звуїв. Слово Україні найкраще. Ну що, вибрався сьогодні на коп на Київську Русь. Сподіваюся, сьогодні будуть гарні та цікаві різноманітні знахідки. Хоча я сподіваюся. Всього місця, якщо чесно, я ніколи не повертався пустий. Ну і сьогодні думаю, що мені удача усміхнеться. А що мені вдасться сьогодні знайти? Не знаю. Залишайтеся на каналі. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, погнали. І перший сигнальчик не дав себе надовго чекати. Дивіться, що мені попалося. Я вже його, звичайно, що викопав. Частина від шпори, тобто на взуття, дивіться. Шкода, що гломати, було б цесеньке, було б набагато цікавіше. Ну, така знахідка теж якби більш-менш приємна. Ну що, а ми забираємо та продовжуємо шукати. Друзі, на превеликий жаль, вам не буде чути, а може почути. Ну, ось воно, дивіться. Який хрестик, малесенький, крихітний. Вау, ще й цілесенький. Вушко є, все, друзі, присутнє. Ви ще гляньте, яка красота. На превеликий жаль, мені здається, я ось тут і попав лопатою, але це мені тільки, друзі, що здається. Ну що, забираємо лайкосик за таку красу, га? Пізніше спробую відмити, ну і, звичайно, всі знахідки вам покажу обов'язково. Малюк який красивий. Був у мене сигнальчик, друзі, і знайшов частинку від бубінчика, мені здається. Ну він розломатий, на превеликий жаль. А такий би гарний би був, подивіться. Я думав, що це гудзичок або якась накладочка. Ні, скоріше за все, що це у нас був бубінчик. Ну, а якщо я помиляюся, друзі, ви завжди можете мене поправити. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Друзі, а зараз мені потрібна дійсності ваша допомога у визначенні однієї знахідки знайшов. Ну, такі сигнальчики, вам скажу, важко пропустити. Блін, вже брудний. Ну, бог з ним, нічого страшного. Так от, таку знахідку важко пропустити. Тут і був чорний, виходить кольоровий сигнал, типа чорний, кольоровий сигнал і чорний. Ну, все-таки вицепив його. Давайте дивитися разом. І глибина, друзі, мінімальна. Я би сказав, десь 3-4 см. І сама знахідка ось нас. Тільки я не можу сказати, що це, але вона, бачите, тріснута. Ну, це тих часів, подивіться, зелена. А що це таке? Бог його знає. Можливо, якесь знаряддя праці, можливо, я не знаю. Ну, знаряддя праці би з такого металу якби не робили, ні? Дуже рідковато. Хоча могли би зробити якогось ножа, серпа, ну, не ось таку штуку. Щось це було. Цікаво, друзі, цікаво. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Сподіваюся, друзі, від вас, якусь будь-яку інформацію. Ну що, продовжуємо далі пошуки. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Так, друзі, знайшов щось одразу коло стежечки. І дивіться. Так, як це краще поставити? Ось. Давайте дивитися. Момент розпаковочки разом. Так, що це в нас? Щось цікаве, друзі. Чи це в нас накосник, чи це в нас перстень? Поки що невідомо. Но патина красива, така зелененька. Ну, вау, гарно. Зараз я спробую, друзі, акуратно її прочистити. І вам, звичайно, що показати. А ви вже там напишете, чи накосник, чи все-таки був перстень. Ну, для перстня мені щось малої, друзі. Зараз спробую гасеньку промити, та вам покажу. Ось така, бачите, металопластика попадається. Ліше ж, друзі, трішки повитирав його і знаєте, ось тут у нас дирочка, а ось тут, дивіться, крапочки. Зараз вам краще зближу покажу. Ось, бачите? Бог його знає, що це, але дивіться. Малесеньке, невелике таке за форми. Можливо, це частина від браслета просто. А можливо, накосник або перстень. Ну, ми вже, звичайно, що з вами не здогадаємося. Можливо, хтось є з людей, хто часто купає покер, напишіть, будь ласка. Гадаю, що кожному буде цікаво. Ну що, а я продовжую далі свої пошуки. Ех, друзі, красивий би був би хрестик в емалях. Але, на превеликий жаль, він гломатий. Знайшов тільки малесеньку частинку. Це у нас був хрестик. На превеликий жаль, ось в такому стані. Ну що, що є та є, забираємо і на тому радий. Просто сигнальчиків чомусь взагалі немає. Хоча ходжу громко слабих сигналів 6, і плюс наушники. Щось, бачу, не допомагає. Сигналів взагалі немає. Ну, ця територія ходжена-переходжена, так що
радію і таким знахідкам. Також, друзі, хотів би кожному подякувати, в дійсності кожному, за ваші лайки, коментарі. Це дуже величезна мотивація. І потихесенько канал ростає. Я думаю, що до кінця осені, можливо, швидше, ми все-таки зробимо, проб'ємо цю ціль 10 тисяч людей. Ось так. Ну що, продовжую далі шукати. Непогано. До речі, неподалік від мене, десь метрів 500, лісники ріжуть дрова. Так що не бажано в тій стороні ходити, щоб ще дерево по гові не попало. Ось так. Ну, поки ще не виганяли з лісу, так що можна ходити. Ви тільки гляньте, ось, який малесенький. Який малесенький, на превеликий жаль, друзі, зі втратами немає верхньої частинки, ви тільки гляньте. Хрестик часів, точніше періоду Київської Русі. Гарний, гарний. Всі такі якісь малесенькі сьогодні попадаються мініатюрні. Ну як всі, це вже, в принципі, другий за сьогодні, що сьогодні взагалі не густо. Ну, в принципі, знахідки це не гриби, що кожного разу будуть вискакувати. Ну і так, ну що, забираємо та продовжуємо, звичайно, наші пошуки. Час у нас ще трошки є. Нарешті, друзі, гарного сигнальчика зловив. Ну ще не копав. Зараз викопаємо онлайн. Так, вибачаюся, що без штатива. Ну, здається, що знахідка не глибоко. Так. Думаю, цього вистачить. Ось собі я, друзі, ходжу, і як це круто зрозуміти про те, що тут і багато сотні років тому проживали люди. І зараз те, що залишилося, одні сліди від них, це деякі знахідки. І ось кераміка. Така кераміка, друзі, по всьому лісі. Цікаво, що після нас залишиться. Хіба історія, і більше нічого. Ну що, продовжую далі шукати. Цікава територія, тут ще потрібно дочекатися, коли трава вся зів'яне, тоді буде набагато більше знахідок. Так, да, друзі, по таким місцям мені доводиться ходити. Звичайно, що важкувато, але саме найсолодше ось тут. Думав, що частина відколота, а мені здається, що бусинка. В принципі, вона топіру була цілесенька, друзі. Я її нечайно трошки розламав, якщо ми бачимо. Як гадаєте, бусинка? Ну, скоріше за все, що бусинка. А можливо, частина відколота, Бог його знає. Ну, сьогодні я вже знаходив. На превеликий жаль, розламалося. Але що є, те є. Забираємо та продовжимо далі пошуки. Щось, друзі, починає потихесенько гриміти. Здається, що буде дощ, хоча сьогодні не обіцяли. Ну, це, звичайно, тільки обіцянки синоптика. Ну що, є в мене знахідка, давайте вам зараз покажу. Зазвичай вона мені попадалася в ов'янистій бронзі, а зараз є желізна. Давайте вам зараз покажу. Можливо, ця пряжечка служила і в нас на одяг, а можливо, для коня. Ну, тим не менш, забираємо. Є ось така в нас знахідка, що свідчить про те, що тут, друзі, були люди. Ось так. Ну і кераміки тут теж є доволі так багато. Фух, друзі, заходився страшне. Знаєте, яка година? 5:30. Я сам в шоці. Я надіявся, що це зараз година якась третя. Просто темновато трошки. А ні, в принципі, 5:30 і ще й плюс буде, напевно, що дощ. Ну що, а я буду закінчувати на сьогодні свої пошуки. В принципі, можна сказати, що вони вдалі. І, друзі, маю до кожного із вас таке запитання. Чи забираєте ви шмурдяк? Ну, який повністю знаходите. Чи перебираєте щось, забираєте, щось залишаєте. Буде цікаво послухати. Наприклад, я весь шмурдяк забираю, абсолютно весь. Для чого? Ну, вдома сортирую, ну і по різних мішочках. Пізніше, плюс-мінус, можливо, перекриїв витрати на бензин. Ну що, показую вам свої знахідки, які були за сьогодні, і, друзі, буду завершувати свій коп. Речі, друзі, в мене сьогодні був такий цікавий випадок, можливо, буде комусь цікаво, пригодиться. Був у мене сигнальчик, не знаю, щось, корінь був. Почав я перевіряти, відомо, я кусочок коріння, і що ви думаєте, в коріні був сигнальчик. Я вже з такими емоціями почав той корінь різними, також, знаєте, почав той корінь потихесенько розколуплювати, а там дробинка малесенька, а я собі накрутив, що там, можливо, якийсь перстень, можливо, якийсь хрестик вросся. Ось такий. Випадки бувають, але довго я шукав, довго. Так, да, друзі, ще починає гриміти, мені треба швидко виходити з лісу. Ось цей, друзі, для мене якийсь загадковий артефакт. Буду вдячний кожному, хто підкаже, що це могло таке бути. Ну, кресало, на кресало воно дійсності не похоже. Для чогось воно служило? У мене є якесь таке відчуття, що все-таки для чогось воно служило. Знаєте, що мені ще було вдалося знайти? Не знаю, що це. Ви як гадаєте, дивіться. Ну. Стається, що вітенко піона, можливо, ні. Ну, щось він дивний.
Що мені ще вдалося знайти? Ось малесеньку частинку від Коута. На превеликий жаль, зігнутий і зі втратами, як зазвичай. Ну і, в принципі, ось такий результат, друзі, на сьогодні. Це я малесеньку тільки частину території пройшов і купував, насправді, тільки чисто кольорові сигнальчики, чисто кольорові, які були. Ну що, дякую, хто приглядав, до побачення, друзі, бережіть себе, до наступної серії.